хочешся вийти собі, що в нас у квартирі робиться? О, це ти купила нові рукавички? За скільки? Що тільки у нього робиться? Братик мій мокий може збожеволювати своєю українською мовою. Ти розумієш? За тресор. І, мабуть, уб'є папу. За тресор? Дешево. Або папа його. Бо вже третя лампочка перегоріла. Так пише по-українському. Ти розумієш? Цілу ніч пише. Навіть вірші пише. Та що ти кажеш? От, на. А папа не те, що одмок я укрмови слухати не хоче. А навпаки, наше малоросійське прізвище змінити хоче. І вже шукає свою вчительку, щоб правильно навчила його говорити по-руському. Наприклад, не сапоги, а спаді. Так. А мок не тільки не знав про це, а мріє. Ти розумієш, мріє до нашого прізвища Мазайло додати ще квач. Рино, то що ти кажеш? А папа ще зранку пішов до ЗАГСу на довідку, чи можна змінити прізвище. І чи він має право заставити Мокія. Ти розумієш, Мокій про це нічого не зна. А мама пише в цій справі секретного листа до тьоті Моті в гурт, щоб тьоті якнайскоріше приїхала. Ти розумієш? Розумієш тебе, що в нас у квартирі робиться? Слухай, Рено, ти чи в ЗАГСі прізвище міняєш? А ти думала, де? Тільки в ЗАГСі ім'я, прізвище. Все життя тебе може змінити тільки в ЗАГСі. Ось, слухай, Улю, у мене ідея. Якщо ти мене любиш, зроби так, щоб поки закохався у тебе. Може, він кине свої українські фантазії? Може, хоч прізвище дасть поміняти? Ха-ха, хіба це поможе? Не може, він йому солодко поможе. Ні, не зможу. Чого? Ну, ти просто не зможу, хіба я така? Зможеш. Шарі очі, чудесні губи, прекрасна фігура, ти його одним махом закохаєш. Серйозно? Серйозно? А він мені сам казав, які гарні були очі. Ти гарні казав, що іноді нагадують два вечірні озерця в степу. Два вечірні озерця? Не забувай в степу. Ну як я це зроблю, чудійко ти? Сама знаєш, який він серйозний, ще й український. Як до нього приступити? З якого боку? То з українського! Тільки з українського! Я тобі поможу. Мокій! Мокій, куди сиди? Ти з мене це знайомився колись. Моя подруга. Уля Росоха. Росохівна. Росоха! Ти що хотіла? А, мені страшенно сподобалось українське слово «бразоліний». А я не знаю, що воно означає. Бразоліний? Цього чи сказати? Ах, як улю? Так, бразоліний. Бразоліний – це темно-синій. Більш нічого? Бразоліно – темно-синій. Розумієш, улю? А ви де чули це слово? Мені просто взяла і сподобалось. А Моко, Олі ще одне слово сподобалось. І як його? Бринить, ти казала? От що таке бринить, Моко? Бринить має декілька значень. По-українському кажуть «орел бринить». Це означає «він високо», ледве видно, бринить. Ти розумієш? Або кажуть «думка бринить». Це треба розуміти. Тільки-тільки береться, вона ще не ясна. Або далеко в степу пісня брине. Брине. Губа брине. Так на селі кажуть, аж губа брине, так цілуватися хоче. Слухай, Рино, мені справді сподобалось це слово. Ти що, серйозно? Серйозно. Браво! Я хочу, ти зрозуміла, як? Що? Українська мова дуже мелодійна. Серце! Води! Думав, вмру! Ну? Чекайте. Що підходив до ЗАГСу, думав, а що як там не службовець, а українець?
Подумаєш, що хочу міняти, як би мовити, українське, і занародиться, на зло занародиться. Ну і не міняють. Та сорт серце так тьохкало, а він у мене сухо. Вам чого? Ну як чого? Як чого? 23 роки я ношу це прізвище, а воно в мене як віспа на житті. Мазайло, ще був молодим, всі дражнили. Мазайло. Ніяка гімназистка не хотіла гуляти. Мазайло. За репетитора не брали? Мазайло. За службу не брали? Бо, мазайло. А він далі до мене сухо. Вам чого? Хочу змінити прізвище. І чую, можна. І він мені подай заяву на пару примарок, на публікацію тиждень. Ура! Крикнуло моє серце. Думав, що не переживу. Ой, треба вибрати якесь цікаве прізвище. Сиренів. Розо. А тюльпано. Ну, то не підходить. Алмазо. А з Моклим що робити? Він що, ще не знає? Не знає. Застав. Виб'ю з голови дур український. Тише, тише. Довіртесь мені, папа і мама. У мене є план, як вплинути на Моклія. Тільки мовчок. Пане де Розе, тюльпано, алмазо. Ой, Рено, я не можу, ну він такий вже, що я ж не можу. Що, дурна? Він тобі в очі заглянув, і впили дитячку. Ну, глибоко заглянув. Ну, мені здається, що він вже закохується. Та що ти кажеш? Слухай, подумай, він на тебе віршами, словами. А я для нього базою. Розумієш? У тебе прекрасна база. Так, приготуйся. Мокій, мокій! А, то ви? А я по книжку, а ви думали хто? Думав, що це ви. А по яку книжку? По-українську. Дуже приємно, радію, Олю. Серйозно? Серйозно. Якоїсь книжку вибрати? З поезії, з прози, вибирайте.